Дуже важливе питання – це створення незалежного органу, який встановлює ціни і тарифи на енергоресурси в країні. Об'єктивно, що дуже багато політичних сил замість того, щоб виконувати коаліційну угоду, почали вже готуватися до місцевих виборів. Ну, вибори виборами, товариші, але ну, все-таки треба не просто виконувати коаліційну угоду, але й нести відповідальність перед країною і перед людьми за те, під чим ми всі підписалися і що за всі голосували. Це і сама коаліційна угода, це програма дій уряду. І це наш шлях реформ, який би він не був складний. Ну, така доля цієї коаліції, цього уряду – брати на себе відповідальність і робити фундамент для майбутнього. І в рамках нашої спільної роботи надважливим є те, яким чином і хто встановлює ціни і тарифи. Нагадаю, що зараз, відповідно до закону, не Кабінет міністрів встановлює ці ціни і тарифи, а виключно так званий незалежний орган, чим є Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Ми напрацювали новий закон разом з Європейським енергетичним співтовариством, мета якого – створення незалежного, професійного органу по встановленню цін і тарифів. Як на газ, так і на електроенергію, так і на будь-які комунальні послуги. Цей закон повністю відповідає європейським стандартам, і я звертаюсь до членів парламенту. Ми прибираємо політику, а працюємо виключно фахово. Новий, незалежний, прозорий, ефективний орган, який відповідає європейським стандартам, повинен бути створений в країні. Щоб ні у кого ніколи не виникало сумніву про те, що ті чи інші ціни і тарифи встановлені не прозоро або без економічного обґрунтування. І це є моя категорична вимога як прем'єр-міністра країни. Незалежний орган, що відповідає за формування тарифної політики. Тому треба, щоб парламент в найкоротші терміни прийняв відповідне рішення щодо створення цього незалежного органу. А завдання уряду – це, звичайно, забезпечення громадян України субсидіями. Завтра в стінах Верховної Ради України уряд буде доповідати про два питання. Перше питання – це енергоефективність. Завдання – це зменшити споживання енергетичних ресурсів. Зменшення рахунків через зменшення споживання газу, електроенергії і через запровадження енергомодернізації. Ми вже з нашими німецькими партнерами зробили серйозний крок вперед, а саме німецький уряд через КФВ виділяє 500 мільйонів євро, частина з яких піде на енергоефективність і енергомодернізацію. Також завтра віце-прем'єр профільний буде інформувати про те, яка компенсація процентних ставок і кредитів при придбанні енергоефективних котлів, при утепленні будинків, при утепленні квартир. Аналогічну схему вчора я запропонував президенту Франції і прем'єр-міністру Франції, щоб також французькі компанії, які мають значний досвід в енергомодернізації, мали можливість тут за рахунок довгих кредитів, які надаються французьким урядом, допомогти українцям утеплити свої будинки, поміняти котли і зменшити фактично рахунок, який сплачують українці за газ і за електроенергію. І це ті завдання, які уряд зобов'язаний виконувати. Також наші західні партнери підтримали позицію щодо необхідності зміни оподаткування в енергетичному секторі для того, щоб залучити більше інвесторів, для того, щоб добувати більше нафти, добувати більше газу і таким чином зменшувати нашу залежність і від Росії, і від третіх країн по придбанню нафти і газу. Також ми зараз активно працюємо над тим, щоб все-таки до української газотранспортної системи надійшли реальні інвестиції від наших європейських і американських партнерів. Нагадаю, що закон чітко передбачає можливість спільного управління разом з американськими, європейськими компаніями, української газотранспортної системи і українських сховищ. При тому, що контрольний пакет в такій спільній компанії по модернізації і управлінню газотранспортною системою та сховищем буде належати виключно українській державі. І тому зараз наші партнери також опрацьовують це питання.